38-річний член миколаївської команди з американського футболу «Вікінгс» Сергій Коваленко розповідає, карантинних заходів дотримувався від початку, скупчень людей уникає і досі. Перше враження було не дуже. Не думав, що дійде до України. Але щойно дійшло до України, звичайно, було не те, що боязко, але надав вже цьому значення. Весь захист – маски, антисептики, рукавички. В ніч проти 24 квітня підвищилась температура. У тілі з'явився біль та сухий кашель, розповідає Сергій Коваленко. Збив температуру ліками самостійно. Згодом з'явились і інші симптоми. Та до лікаря Сергій звернувся лише 1 травня. В середу була температура 36, а вже у четвер підвищилась – 38,5. Відчув дуже сильне нездужання, не міг підвестися. Просто лежав вдома у ліжку. Перший діагноз, який поставив лікар Сергієві – фарингіт. Потім рентген показав двостороннє запалення легенів. У першій міській лікарні зробили тест на COVID-19, результат позитивний. До 12 години ночі, 6 числа, мені сказали, що у мене коронавірус. І черговий лікар реанімації на Володарського сказав – готуйся, тебе заберуть в інфекціонку. Вночі Сергія Коваленка перевезли до центру лікування інфекційних хвороб. Лікарі, ті самі медсестри, просто збіглись, швидко мене поклали, почали приводити до тями, капати, збивати мою температуру і пішло моє лікування. 3 тижні не міг їсти, замість того отримував глюкозу. До апарату штучної вентиляції легень Сергія не підключали, знаходився на місцевому кисні. Рентген легенів зробили ще раз. Мені зробили рентген, який показав, що в мене все дуже сумно. Легені були настільки вражені і пневмонією, і коронавірусом. На знімку вони були білі. Це дуже погано, як казали лікарі. Через хворобу додались проблеми зі шлунком, говорить Сергій. Вночі хірурги з іншої лікарні приїхали зробити процедуру. 3 години ночі мені допомагали, розправили шлунок, тому що я дуже кровоточив. Шлунок був звернутий, я ковтав зонд. Вони мені дуже допомогли. Мені тоді влили кров і плазму, що дозволило мені повернутися до нормального життя. І на антибіотиках, які мені кололи та капали, мені стало легше. Після того, каже Сергій Коваленко, почав одужувати. Пив багато води та зміг їсти. Почував себе гарно, втім повторні ПЛР-тести були позитивними ще протягом 2 тижнів. Мені двічі зробили тест на коронавірус, який показував позитивний результат. Тобто виписувати мене було не можна. 7 червня черговий тест показав негативний результат. За тиждень Сергія Коваленка виписали із лікарні. Рекомендація лікарів – місяць без навантажень та без занять спортом. Це найтяжче, говорить чоловік. Рекомендація лікарів – ще раз пройти рентген легенів. Якщо легені будуть в такому стані, як тоді, коли я вийшов з лікарні, то в мене не буде ніяких обмежень. Це спортзал, це тренування на вулиці. Повністю займусь тренуваннями. Сергій Коваленко вдячний лікарям, які рятували його життя. Я взагалі не уявляю, як вони там працюють. Вони вдягнені, грубо кажучи, у скафандри, в цій брудній зоні, які нічого не пропускають. Люди потіють, люди все одно йдуть і допомагають. Перше, що зробив, потрапивши додому, Сергій Коваленко зателефонував близьким та повідомив, що здоровий. Сьогодні, коли бачить людей без масок у громадському транспорті та магазинах, говорить чоловік, розуміє, що це безтурботність, яка може призвести до найгірших наслідків. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.